нашими друзями, які приїхали нас підтримати і тренувати, відкриваємо нові можливості. Мені надзвичайно приємно було чути від американських менторів, тренерів про те, що у нас надкрута команда, за те, що ви там упродовж такого короткого часу навчилися так круто грати баскетбол на містах. І надзвичайно надихає це рухатись далі і робити від нас, від нашого міністерства спільного, нашого з вами, ще більше, ще краще. Для того, щоб кожен ветеран чи ветеранка міг відчути, що він може, хоче і буде займатися спортом. Україна!